Вітаю! Це Єстети. Ми говоримо про цікаві книжки. І от у мене в руках надзвичайно цікава книжка «Століття змін» англійського історика Єна Мортімера. Це такий зразковий нонфікшн. Так? Тобто це книжка, з якою можна провести досить багато часу і дізнатися надзвичайно багато різноманітних, дуже цікавих фактів. Цікава концепція цієї книжки. Єн Мортімер фактично пише про зміни, які відбулися в різних різнопланових сферах, в різних сферах людського життя упродовж тисячі років. Він обирає часовий період від 1000 року до 2000 року, так і упродовж цих 10 століть, присвячуючи кожному століттю окремий розділ, Єн Мортімер говорить про те, які зміни відбулися. А причому це стосується головним чином от матеріального, не лише якихось історичних подій, історичні події він також згадує, це історія, але з такої точки зору матеріального побуту. Тобто, що відбувалося змінно, що ставало змінним от з погляду просто конкретної людини. Так він, власне, починає, що живе в будинку, який існує от на тому фундаменті від 1000 року. Так от в Британії є такі будинки. Відповідно, цей будинок, ну не так його стіни, але його фундамент, він бачив дуже різні речі. І от давайте уявимо собі, каже Єн Мортімер, як тут змінювалося життя людини, життя тих людей, які тут перебували. І в кожному столітті він знаходить щось таке надзвичайно цікаве, якісь цікаві зміни. Ну, до прикладу, в 1300 році, десь в межах 1300 року, в Венеції винайшли гладке дзеркало. Так? Тобто це до того дзеркала були, скляне дзеркало, до того дзеркала були невідомі ще від часів там давнього Єгипту, але вони були шліфовані, металеві, і ніколи шліфування не давало такого ефекту, щоб можна було себе добре побачити. Так само не можна було своє відображення добре там побачити у воді, бо воно було дещо нечітким. Натомість венеціанське дзеркало спочатку 14 століття давало можливість людині чітко бачити себе. Що це дало? Це дало масу, це призвело до маси змін. Наприклад, художники почали малювати автопортрети. Раніше вони просто себе не бачили. Далі зросла мода на портрети взагалі. Художникам почали частіше замовляти інші портрети. Це обернулося великим розвитком живопису. Це врешті-решт сприяло зміні ставлення до себе, тому що людина почала бачити себе, людина почала краще розуміти свою сутність, так почала розуміти себе як окрему індивідуальність. Можна подумати, ну це вже моя інтерпретація, а не те, що пише Мортімер, що ця поява дзеркала, технологічна така зміна, вона просто суттєво підштовхнула розвиток того, що ми знаємо як Ренесанс, починаючи від Треченто. Так? Тобто це от такий цікавий момент. І в кожному столітті такі зміни є. Або, от, скажімо, в 16 столітті, 16 століття взагалі стало дуже таким часом значного стрибкоподібного розвитку комфорту. От з'явилися, змінився оцей інтер'єр середньовічний, суворий, де дуже мало було речей. З'явилися м'які меблі, скажімо, і багато що ще, хоча це сторіччя не було аж таким затишним, як врешті кожне сторіччя. Чи, приміром, в 16 сторіччі надзвичайно розвинувся друк, він то винайдений в 15-му, але найбільший розвиток, хоча такий, власне, такий широкий розвиток, це 16 сторіччя. І, скажімо,
перші твори жінок-феміністок, яких можна назвати феміністками, це також, як виявляється, 16 сторіччя. Так, ми маємо ось Лукрецію Марінеллу італійки, яка пише трактат так про шляхетність і досконалість жінок та недоліки і вади чоловіків. І в той самий рік, в 1600 рік, ну це власне кінець 16-го, а початок вже 17-го сторіччя, Модерата Фонте пише «Жіноча гідність, що показує їхню шляхетність і перевагу над чоловіками». От, тобто якісь надзвичайно цікаві факти. І далі, якщо йдеться про 17, 18, 19 сторіччя, постійно відстежуються зміни в зв'язку, в транспорті, звичайно, поява фотографії, звичайно, поява дуже багатьох наукових приладів чи технологій наукового дослідження. Словом, це така книга винаходів, книга змін, і в кінці кожного розділу Ін Мортімер пише, робить припущення, він робить підсумок, тому що, власне, це науково-популярна книжка, але наукова також. І крім цього підсумку, він робить припущення, а хто ж був найбільшим агентом змін, тобто яка постать, яка особистість найбільше мала вплив в тому чи іншому столітті, і тут будуть з'являтися там і Чингісхан, і Галілей, і Колумб, і Ньютон. Словом, надзвичайно цікавий том, де справді дуже багато інформації, і дійсно такий жвавий історичний розмисел про рух цивілізації, найперше європейської, але загалом цілої цивілізації.